Вітаю, це програма «Таємниці старого міста», і сьогодні спільно з Іваном Боднарєвим, краєзнавцем, будемо говорити про вулиці, які названі були в честь якихось високопосадовців, зокрема королів. Вітаю, Іване. Привіт. Колись в Івано-Франківську, в Станиславові, дуже багато було вулиць, названі в честь якихось імператорів, королів і так далі. Почнемо з найдавніших часів. Яка тобі перша вулиця пригадується і де вона зараз знаходиться? Перша вулиця, вона мене асоціюється з дитинством, бо я ходив в садочок по цій вулиці. Є у нас такий провулок Зелений. Це таке тупікове відгалуження від вулиці Сахарова, от якраз приблизно навпроти того білого роддому. Вона впирається в якісь гаражі, здається, зараз відбувшні. Ну і там у подвір'ї є дитячий садочок. Так ось, цей провулок Зелений, він не завжди так називався. Раніше він називався провулок Болеслава Хороброго. Це був польський князь, який, ну, в принципі, прославився багатьма чеснотами. Він залишив таке яскраве слід у польській історії. Був він навіть таким войовничим, брав участь у поході на Київ в 1025 році, засіпавши з польських монархів, який, значить, так далеко зійшов. І от саме від нього походить така одна польська реліквія – меч Щербець. От за легендою, що коли все ж таки він був змушений залишити Київ, бо так і не зміг там перемогти Ярослава Мудрого, він так психанув трохи і з усієї сили рубанув по брамі Києва, що на мечі залишилася така зазубрена. І ось після того цей меч Щербатий от передавався від короля до короля, і, ну, свою дефект він отримав саме під стінами Києва. А доки ця вулиця проіснувала, ти не пам'ятаєш? Ну, у нас масове, у нас було кілька хвиль такого перейменування. Ну, найбільш потужніша, найбільш масштабна була одна за німців в 41-му році осінню, коли от там дуже багато польських назв було поміняно, там на німецькі, на українські. А друга хвиля – це вже післявоєнний час, коли витісняли цю польську сторону вже радянськими героями. Друга вулиця дуже коротка, як і її герої. Розкажи більше. Значить, є у нас між вулицями Бандери і Київською така маленька вуличка, вона зараз називається вулиця Проспілкова. І от на старих мапах, а от цей район так почав активно забудовуватись десь в 20-х роках, вона називалася вулиця Локетка. Хто це такий? Це був польський король Владислав І, правив він у 14 столітті, і його було прізвище Локіток. Ну, бо королів було багато, в тому числі, там, які мали одне ім'я, там було Людовики у Франції, да, 18 штук тільки. І середньовіччя їх якось так називали за якихось таких, або їхніх там чесноти, він хоробрий, там, сміливий, мудрий, да, Ярослав наш, або за якісь фізичні там особливості. І от цей Локіток казали, що він був дуже маленький, як лікоть чоловіка, ну, хроністи згадують, що він був всього-навсього 1.30 м. Да? Ну, це такий реальний карлик. Да. От. Ну, як росіяни кажуть про таких «от гришка два вершка», і от це і був. Ну, відповідно, який король, така і вулиця. Да? Така дуже маленька, там особливо не розгонишся. Ну, але все ж таки чимось він запам'ятався. Зараз повертаємось в центр, знову вулиця Мазепи. Там також з цією вулицею пов'язана своя історія ще до того, як вона називалася імені гетьмана Мазепи. Розкажи більше, що там було. Там була вулиця Казимировська. Хто такий Казимировський? Хто такий Казимиров? Казимир, ну це Казимир, да. Це польське чоловіче ім'я. Ну, малось на увазі, що це був польський король Казимир III Великий. Ну, чому саме він? Бо перші два щось особливого такого сліду в історії Польщі не залишили. Так ось, цей Казимир III Великий, от його титул зараз перечислю. Милостю Божою, король Краківської землі, Сандомирської землі, Сарацької землі, Польської землі, Куявської землі, Добрянської землі, Поморської землі, Руської землі, господар і дідич, вічний землям тим володар, король велебний Казимир III. Так ось, для нашого регіону він має безпосереднє відношення, оскільки в 1349 році саме він захопив Галичину. Тоді вимерла династія, от нащадків короля Данила. І почалися чвари там якісь, особиці, ти бояри там між собою там щепилися. І от цим скористався цей Казимир III Великий, який мав якісь там частину крові там по жіночій лінії цих галицьких князів. І він ввів війська і просто банально захопив ці землі. І окупував. От окупував у руську землю. Да? От чому у нього в титулі руська земля? Бо це... І от саме з 1349 року
наша Галичина входить до складу Польщі аж до кінця 18 століття. Поляки його називали Казимир III Великий. Ну, в принципі, свій титул він дійсно заслужив, бо при ньому Польща стала досить такою потужною країною. Ну, але йому трошки не пощастило. Можливо, за те, що він захопив нашу землю. Він був останній у королівській династії П'ястів. Тобто після нього династія вигасла, там дівчатка тільки залишилася, і польський престол став переходити там по вже різних там європейських якихось монархіях. Ну, тобто він там синів не мав. Ну. Да, мав дочок. До речі, вулиця П'ястів, це ну, його династія, да? Також у нас була, це теперішня вулиця Полюя. Так що багато. До речі, ще... Наслідує він. Да, ще от є така цікава річ. От вулиця Проспілкова, да? От, де я попередньо казав, що карлик то лакіток. От був навіть, ну, він не зовсім з королівськими цими назвами має, але є такий певний прикол. От у нас є вулиця Зв'язкова. Є вона, де вулиця Тичини, да, фактично там вона продовження вулиці Тичини після перехрестя із Довгою, там іде туди в бік нафти і газу. Так ось, на польських мапах ця вулиця називалася Зв'язкова, ну, але малася на увазі Зв'язок... Прізвище якесь, так? Ні-ні, Проспілка, Проспілкова. Ну, це. І коли перекладали назви вже радянські чи чиновники, ну, як Зв'язкова, значить Зв'язкова, все. Тобто, ну, вона мала бути Проспілковою, але через не дуже добре володіння польською мовою, якими чиновниками міського конкому, отримали і Зв'язкову, і Проспілкову. Цікава історія, я не знав. Далі йдемо на вокзал, переходимо пішохідний міст над Колією, і ми спускаємось на вулицю Деповську. Да, там, ну, принципі, своя історія, розкажи про неї. На неї можна потрапити і з тунелем пройтися під Колією, да? Тобто ну, вона значить, тягнеться довго. Да. Якщо ми от, переходимо той тунель підземний, да? Прямо на пішла Вовчинецька, наліво Сагайдачна, а направо пішла вулиця Деповська. І ось ця вулиця Деповська раніше називалася вулиця Ягеллонська. От, можливо, хтось чув про Ягеллонський університет, да, у Кракові, найдавніший. Так ось, це була польська королівська династія, яка почалася завдяки королю Ягайлу. От після того, як вигасла династія П'ястів, там Польщею правила там Анжуйська династія, там і сранці її там прислали. Ну і знову ж таки була така королева Ядвіга, донька короля, і от з нею одружився литовський князь Ягайло. Він був язичником, він був нехрещений. Але коли йому сказали, або ти стаєш королем і хрестишся, або далі там будеш диким тим князем литовським, він зрозуміло, що погодився, прийняв християнство і похрестився іменем Владислав ІІ. І от саме від нього пішла династія, яка тривала аж до кінця 16 століття. Він був досить такий талановитий політик. Наприклад, у нас є вулиця Грунвальдська. Вона названа на честь того битви під Грунвальдом, де польські литовські війська розгромили хрестоносців і фактично зупинили експансію, бо, можливо, би там Польщу, якщо не захопило, то величезний кут би від, ну, кусок відтягали. Він це діло припинив зародку, да, розбив цих хрестоносців, і от завдяки ньому, ну, Польща має таке свято, як День тої Грунвальдської битви. Так що, як для започатковувача, початківця, чи як засновника нової династії, він, ну, був на своєму місці і, в принципі, дійсно, товариш досить такий позитивний. От, цікаво, чому йому дали не дуже центрову вулицю, він заслуговував явно на краще. Ти згадав про хрестоносців, наступна вулиця напряму пов'язана з хрестоносцем, ще й Голубим. Кілька слів про неї. Кілька слів про неї. Ну, є у нас така вулиця Опанаса Заливахія. Ну, я думаю, що крім місцевих мешканців про неї мало хто знає, оскільки вона знаходиться у району так званої німецької колонії. От паралельно вулиці Бандери, якщо йти від центру до Європейської площі, да, справа буде тягнутися сквер меморіальний, колишній цвинтар, а з лівого боку будуть різні маленькі вулички. Да. Вулички. Там же десь та і Локітка, про яку ми казали, от вулиця Київська там є. І є там ще маленька вулиця Опанаса Заливахія. Так ось, раніше вона називалася Варненчика. Чому? Тому що після смерті отого короля Владислава ІІ Ягайло, або Ягайло, в нього залишилося кілька дітей, і найстаршому, якого теж звали Владислав, було всього-навсього 10 років. І певний час країною правили регенти, але потім, коли він підріс, він вирішив, значить, перевершити військові здобутки свого батька і відправився у хрестовий похід проти турків. Тоді, ну, часто були ці хрестові походи, намагалися визволити гроб Господень, Єрусалім та від невірних. Ну, для того, щоб дійти до Єрусалима, треба було спочатку
Балтику, там сучасну Болгарію і Румунію звільнити, бо вони тоді вже були під владою Османської імперії. І ось 10 листопада 1444 року відбулася битва під Варною, ну, теперішня Болгарія, де військо хрестоносців було вщент розгромлено. Король Владислав ІІ зник безвісті. Тіло його після битви не знайшли. У полоні його також не було. Коли залишки тої хрестоносної армії повернулися до Польщі, то не знали, що робити. Ну, нібито йому мав наслідувати брат, але ходили чутки, що король ось повернеться, що його там десь бачили, що він там якийсь лист написав, і 3 роки не могли зробити коронацію його брата. Ну, поки все ж таки не виясниться, зрозуміло, що він це. Ну і дійсно казали, що він був цим, що любить хлопчиків, на дівчаток, так що Голубий Хрестоносець, в принципі, про нього справедливо. Але тим не менш, вулиця на честь нього була названа. Ну, загинув він, в принципі, героїчно. Він був патріотом. Ну, справжньою, ціновуючи європейські цінності. Тепер ми давай перейдемо до вулиці сучасної короля Данила. Це, напевно, єдина вулиця в місті на даний момент, яка названа в честь якогось короля франківського, так? Ну, в принципі, так. Так. Кілька слів, що там було до того? Там теж була Королівська вулиця. Так, ну, дійсно, зараз називається вулиця Короля Данила. Дуже цікава, до речі, як він став королем. Між папою римським і галицько-волинським князем Данилом була укладена в 1250-х роках така таємна угода, що папа дарує йому королівський титул, корону. Той, хрестить підданих в латинський обряд. Плюс папа римський допомагає організувати в Європі хрестовий похід проти монголів, бо тоді князівство дуже потерпало від цих навал, там Київ був окупований, знищена була практично та Київська Русь. От. Ну, але оскільки папа римський похід так і не зібрав, ніхто з європейських монархів не хотів йти воювати, проливати кров солдат. Не кинув свою підписку. Да, то і Данило не похрестив своїх підданих, а корону собі залишив. Таким чином він став королем. Ну і от, до речі, кілька років тому за ініціативи нашого колишнього мера Нушкевичуса, там навіть поставили пам'ятником погруддя, да. Правда, на якось дивному місці, якось трохи в якомусь такому тупіку, там, ну, на перехресті з тим новим кварталом, там більш такий відомий скверик, але, ну, все ж таки він є, да. І, до речі, погруддя досить непогане. От то ще не був, раджу прогулятися, там зробили озеленення, пам'ятник такий, який заслуговує. Але до того, як ця вулиця була Короля Данила, вона теж мала королівську таку історію. Раніше називалася вулиця Баторія. От ми розповідали щойно про Ягеллонів, да? Про нащадків литовського князя Єгайла. В 1569-му, здається, або 70, в кінці, 16 століття ця династія вигасла. Спочатку покликали польського французького принца Генріха Валуа, щоб він був польським королем. Але той там проправив там рік чи півтора і ганебно втік. Його брат помер, старший король Франції, і йому треба було вертатися додому. І він порахував, що французький королівський трон – це краще, ніж польський. Да? І от він втік, це був ганьба велика для тих монархів. І вони, покликали нового короля. Це був трансильванський князь Стефан Баторій. Ну, Баторій, це перекладається з угорської «богатир», там, за легендою, якийсь з його предків вбив дракона. Ну, правда, була одна умова, що для того, щоб стати польським королем, треба було одружитися на останньою з тих ягелонок, принцесою, яку звали Анна. А їй тоді було 50. І тоді було 53 роки, да. Ну, Баторій подумав, що все ж таки маленьке трансильванське князівство не вартує того, щоб нехтувати великим польським королівством. І 53 роки – це, в принципі, як-то… Не пересторога. Да. От. І він погодився, одружився. Ну, не знаю, зберігав він вірність чи ні, але це був один з найбільш таких результативних польських королів. До того Польща була втягнута в так звану Ливонську війну з Росією. Вона тягнулася 20 років. Противником Польщі був цар Іван Грозний, досить серйозний такий політик. Так ось, цей Баторій наваляв Івана Грозного, вивів Росію з війни на вигідних для Польщі умовах. І не дарма вулиця ота Баторія, теперішня Короля Данила, вона, в принципі, центрова вулиця, вона досить така активно тоді розвивалася, і його ім'я вона носила дійсно по праву. Зараз Короля Данила ми переміщаємось ближче до центру, до вулиці теперішніх Січових Стрільців. Яка її історія? Там також пов'язана вона з королівськими іменами.
Так, на старих поштівках дуже часто фігурує теперішня вулиця Січових стрільців, тільки називається вона Собеського. Собеського, да. По-польськи. Це польський король Ян III Собеський. Він, до речі, не королівського роду. Там після 17 століття, після згасання ще одної династії, там Ваза, почалося там кожне там, кілька років обирати нового якогось короля. І він був з польських магнатів. Завдяки своїм полководським талантом він розбив турків під Хотином, його обрали королем і не прогадали. В 1683 році він вирушив на чолі польського війська до Відня, надав допомогу австрійському імператору, розгромив турків, які брали Відень в облогу. До речі, в тій битві загинув наш патрон міста Станіслав Потоцький, молодий магнат, на честь якого Станіславів і було названо. От, його називали Лев Ляхістану. Ну, Ляхістан – це Польща. Дуже був відважний король, дуже такий щирий, там, вміг кохати. В нього була дружина Марисенька. Він практично кожного дня писав їй листи. Зараз там в Польщі ця переписка опублікована. Ну, навіть не віриться, що такий воїн, такий суровий лицар міг відчувати такі почуття. Да. От, і от, це була центральна вулиця. Навіть невідомо, що було центровіше, Собеського чи теперішня Незалежності, да, Сапіжинська. От, і це от вказує, що його дуже цінували. Це не якась там Блакитка, да, позаштатна чи там Ягеллонська, да, а це все ж таки. От Казимір III Великий, да, Мазепа теперішня, і Січових стрільців – це от вулиці, які утворили серед міста фактично. Дякую, Іване, що знайшов час і завітав сьогодні до нас. Я нагадаю, в гостях був Іван Боннарів, краєзнавець. Ми говорили про вулиці Станиславова, які були названі в честь якихось імператорів або королів. Спасибі, не перемикайте, залишайтесь на вежі.